Всім привіт! Ви на каналі «Ми постелямо». З вами ми граємо гру, яка називається «Четвертий постріл». Що ж, давайте розпочинати. Сподіваюсь, тут не будуть гучних звуків. Якщо що, вибачте. Розпочати. Що замовив? Знову піцу? Вау, дуже класно намальовано. Я завжди їм піцу, коли в мене поганий день. Та ти їси піцу щодня. Що відправимо в центр? Правду? Чию? Істина завжди єдина. Вона не буває чиясь. Я сказав це серйозно, а вона розсміялась. З такими поглядами бюро довго не втримаєшся. Селена посунула до мене каву і поклала пару таблеток. Запаливши останню цигарку, розклала на столі аркуші майбутнього рапорту. Нащо ця бюрократія, просто заберемося звідси. Селена зітхнула, скептично поглянувши на мене. Тобі мали пояснити, що важлива частина нашої роботи – це документування. Не кожен примудряється на першому завданні зруйнувати цілий квартал. Вона забрала мою чашку і витерла розмазану на ній червону пляму. Руки мий, коли рапорт заповнюєш. Наші звіти – останній острівець порядку в цьому звіті. Агенти 0А18 – Селена, і Б… А, це, мабуть, не 0, а О18 – це Селена, і Б4 – це князь. Князь? Де тоді холоп? Прибули для розслідування зв'язку масової істерії зі зникненням людей. Брехня, вони відразу знали, для чого нас посилають. Відмовлялися свідчити, посилаючись на втрату пам'яті. Справу переведено в юрисдикцію бюро через небезпеку утворення дикого. Блін, я пропустила, вибачте. І не можу повернути. Може, і тут можна якимось контролем? О, Боже, я знову випадково. Чекайте. Ага, я не можу. Ай, давайте я з самого початку, бо я щось не протикую там, де не треба протикувати. Бульк. Привіт, Селена. Ти ж Селена чи ні? Селена! Зато ми князь. Так, коротше, це ми протикуємо. Уїй, від'їжджаємо. Так, це ми читали. Брехня, вони відразу знали. Відмовлялися свідчити, посилаючись на втрату пам'яті. Справу переведено в юрисдикцію бюро через небезпеку утворення дисторії якихось. Вдалося скоротити коло підозрюваних до 3. Підозрюваний номер 1. Вчителька, обожнювана учнями, завдала своєму чоловікові 3 колоті рани. Важке життя у вчителів. У квартирі було виявлено поле дисторсії. Що таке дисторсія? Чекайте, дисторсія. Ану, давайте загуглимо. Може, це дійсне слово? Дисторсія. О, дисторсія. Давайте дізнаємося, коротше, нема тут цей наголос. Дисторсія – це викривлення. Аберація. Дякую. Значить, аберація – це дефект, похибка зображення в оптичних системах. Так, дисторсія – це, чи дисторсія – це аберація оптичних систем, при якій лінійне збільшення змінюється по полю зору, порушуючи подібність між об'єктом та його зображенням. Що? Окей. Добре, у квартирі було виявлено поле дисторсії. Підтверджено факт незворотного… Та господи, за що ви так зі мною? Анахорезису суб'єкта. Анахорезис. А, тут щось є, чекайте. Ти диви. Тут можна шукати цей, дивитися текст. Слово ще таке анахорезис. Мені теж не подобається. Давайте загуглимо його. Давайте будемо достатньо розумними для цієї гри. Анахорезис. Оніхорексис – це різновид порушення утворення нігтьової пластини, що характеризується її поздовженим розщепленням. Але мені потрібна анахорезис. Анахорезис. Анахорезис – це віддалення від гріха, прагнення звільнитись від всієї, від всякої перешкоди для спасіння. Окей. Втрата контакту з реальністю. Спершу люди втрачають розум, потім матеріальну форму. То напиши, що вони перестали бути людьми.
Опа, це була оця. Зараз, зараз, оце слово, чекайте, воно в мене в історії зберіглось. Дисторсія була тільки що. Це той, хто довго думає перед пострілом, перестає бути людиною. Я здригнувся. Ціль ліквідовано. Я споглядач, моє завдання розгледіти всередині поля так званий Та за що ви так зі мною? Окей, даймоній, залишкове психічне явище, центр дисторсії, і вразити його з одного пострілу. А дійсно даймоній? Чекайте, перевіримо. Нема такого даймонію в Вікіпедії. Це і є справжня мета бюро – усунення людей, що руйнують реальність. Та чого ви її голос? Ні. Це була чорна безодня з образом людини. Вона, може, і хотіла кричати, але не мала губ. Я знав, навіщо ці питання. Вона перевіряла мене. Поглядачами стоять ті, хто завдяки винятковій уяві може зберегти зір всередині поля. Звичайні люди втрачають усі свої відчуття. Це страшно і болісно. Підозрюваний номер 2. Слідчий у справі про масову істерію. Страж 25 років. Який страшний. Страж 25 років. Ідеальна репутація, атакував кількох колег. Причиною була, за його словами, неминучість колапсу євроатлантичної цивілізації. О, Господи! Чи був шанс його врятувати? Ні, його кабінет уже був спотвореним полем дисторсії. Підтверджено факт незворотного анахорезису суб'єкта. Це ліквідовано. Насправді, я обдурив тести і симуляції. Я не мав особливої уяви. Всередині поля... Опа, пішов текст. Це жахливий. Це як блимання. Вибачте, мене щось... Да. Всередині поля я не божеволю, бо вже прийняв зламаність цього світу. Підозрюваний номер 3. Молодий лікар. Диплом з відзнакою. Дослідник глибинних наслідків ПТСР. Заколов скальпелем пацієнта. Мене цікавить, якщо він працює з ПТСР, звідки в нього скальпель? Блік. Вселена могла бути директива усунути агента ураженого дисторсією. Тоді я думав, що готовий померти, але не тепер. Підтверджено факт незворотного анахорезису суб'єкта. Вселена втомлено заплющила очі і відкинула ручку. А це теж типу анахорези, що тут скло поламалося, але ще не поламалося. Було простіше зі звітами, коли мережа ще працювала. Так, але ж усе це саме через неї. Відчай, що ламає цих людей, це спадщина інформаційної епохи. Я й сама страждала від астенічного синдрому, поки не уклала свій пакт. Вибачте, ми загуглимо і це. Ми недостатньо розумні, ну принаймні я. Астенічний синдром. Астенія або астенічний синдром – стан, за якого у людини відзначається надмірна втомлювальність, явно виражена слабкість, перепади настрою, переважно негативний настрій. Дякую. Досі не звикну жити без сну. Агенти ніколи не сплять. 5 хвилин медитація – весь наш відпочинок. Клятва агента не спати, допоки час знову не зможе йти. Ясно. Запізніла ліквідація третьої дисторсії призвела до руйнувань. Кількість жертв невідома. Агент, це Селена, правильно? О-18 бере всю відповідальність за провал цього етапу операції. Агентом Б-4 було відстріляно... Що? Селена заглянула в барабан револьвера. Так, а чому четверта гільза не відстріляна? Яка? Скільки було пострілів? 3 чи 4? Я не пам'ятаю. Може, 4 я не влучив одразу? Вона закреслила рядок. Агенти відстріляли 4 набої. Дані занесено до журналу обліку нецінних боєприпасів. Так, куди ти четвертий хочеш? Кого вистріл? Мені здається, оце зображення чомусь знайоме. Начебто це було в якійсь новелі. Оце позаду у них, там де годинник. Ну чекайте, я перевірю, хто автори. Так, в мене просто відчуття, що я знаю ось цю картинку. Це було з якогось джему. Так, це Кризаліс програних снів. А я то думаю. І, до речі, це автор Кайзер Сингулярності. Пам'ятаєте, ми грали? Так, окей. Бла-бла, коротше, йдемо тут. Чому ти мене боїшся? Думаєш, підставити тебе хочу? Я просто хочу врятувати це місто. Якщо закрити наш рапорт зараз, тут буде карантин, зона небуття. Я бачу твій талант, не вірю, що це була помилка. До речі, я не грала, по-моєму, цю гру. Та, що це на фоні. Так що там сталося? Чому ти відразу не вийшов з поля?
бо там, у цьому випаленому просторі, був хтось іще. Проблему дисторсій намагалися пояснити теорію агітатора. Та за що ви так зі мною? Вважалося, що це агент-утікач, що перейшов на інший рівень буття. Доказів його існування не було. Бюро не визнавало, що мало справу з людиною, яка зникла не тільки з баз даних, а й з пам'яті людей. Йому дали жартівливе кодове ім'я – містер Гліч. Теорія стала просто байкою, робочою байкою. Знаєш, як ти зміг їх обдурити? Ти усвідомив, що світу явищ більше нема. Це тільки гіпостазис параноїдального розуму. Він ні біліс, ні прямо мозок, не просто голос, а чужорідна плазма, що огортала свідомість. Лісо так боялося бути обдуреним, що пронизало себе підозрою щодо самого існування будь-якої істини. Я відчував, варто мені заговорити, і він переконає мене. Тому я вистрілив. Тут нікого нема. Немає тіла, яке можна вразити. Я нереальний. А хто ти? Відчайдушна відмова від мережі не змогла сприймати цей вірус імпотентного сприйняття реальності. Заради ілюзії спокою ми вибрали жити в океані фальсифікацій. Вірити тільки в комфортні версії, терпляче чекати повернення колишнього життя. Так я думав про це щодня, але я знав інше. Навіть вийшовши за межі цього світу, він не міг сам досягти своєї мети. Потрібні були живі люди, яких він перетворював на бомби уповільненої дії. А значить, зараз йому потрібен був я. Тремтячою рукою я пристав револьвер до скроні і натиснув на спуск. У цей самий момент відчуття чужорідної отрути змило інформаційним вибухом. У ньому, як розгорнуту пружину, я вперше побачив самий плин часу. Усе моє життя. Минуле, теперішнє і уперше майбутнє. Я бачив себе та інших, що вижили всупереч остаточному розпаду матеріального світу. На своєрідному ковчезі, що блукав не у фізичному просторі, а в примордіальному супі інформації. Він стане коконом для нового цілісного світу, де нам не доведеться щосекунди боротися із сумнівами. Так я хотів би побачити це майбутнє. Що відбувається в цій грі? Тут якийсь, знаєте, це той випадок, коли автор грає не лише з простором, а й з часом, з усім прям одразу. Селена поправила перев'язку на моїй голові і знову витерла кров. Вона знала, куди пішов четвертий постріл. Ціль ліквідована. Виконуючи завдання, князь продемонстрував рішучість і лояльність місії бюро. Перевірки показали, що коефіцієнт стабільності Ейнсов знову близький до одиниці. Наша підсумкова оцінка. Місто підлягає відновленню. Ймовірність виникнення нових полів дисторсії вкрай низька. Я стояв біля вікна і споглядав зоряне небо, що просвічувало крізь руїни перекручених будинків. Селена облизала конверт, вклала рапорт і запечатала. Ми звірили годинники, час, який раніше не йшов. До речі, да, тут стрілок нема. А це, до речі, кайзер сингулярності. Отут кайзер сингулярності і оце ще одна нова. Не переймайся, у центрі розберуться. Ми проковтнули таблетки, про призначення яких я давно здогадався у вертольоті, ми вже не пам'ятатимемо одне одного. Але хто зна, може доля зведе нас на іншій місії. Вона обійняла мене ззаду і легенько поцілувала в потилицю. Це тепло надовго лишило мені згадку про те, що я все ще живий. Це кінець, бо йде таке затемнення, як кіно. Прикольно. Це як кайзер сингулярності, так і тут. Тут якась така гра, я, типу, четвертий постріл. Пох. Прикольно. Мені подобається, тому що ця гра абсолютно не зрозуміла. Все намалювала щиро і щиї. Коротше, прикольна гра. Мені сподобалося. Напишіть, як вам. Далі будуть автори. Розкажіть, що ви думаєте про цю гру, як вам ця гра з часом, з простором, з реальністю, з усім одразу, тому що тут абсолютно насправді не лінійний сюжет. Він, типу, здається лінійним, але якщо насправді його розбирати, він дуже-дуже спіральний. Він дуже закручений, він трошки сам на собі зациклюється, ну, якщо більш детально пригледітися. Але це прикольно, і дуже прикольно, що він, знаєте, він
дуже такий, мабуть, експресивний, тому що ти не знаєш, що станеться далі. Тут є оця гра віртуальності, є гра часопростору, і дуже цікаво, куди нас все це заведе, тому що дуже неочевидні всі вибори, але доволі цікаві, що побачимось, скоріш за все, так. Тому напишіть, як вам така ідея, як вам такий сюжет, такі ігри. А я вам нагадую, що ця гра з Ukrainian Micro Visual Novel Jam, і ви можете в описі побачити посилання на цей джем, самі пограти в цю та інші ігри. Також я вам раджу в описі до цього відео знайти посилання на список відтворення цієї та інших новел, які з цього джему, з інших джемів та й не з джемів українські візуальні новели. Також я нагадую, щоб ви не забували підписатися, поставити лайк, якщо вам сподобалось це відео. Звісно, розкажіть про це відео другу, тобто там, знаєте, є кнопка «Поділитися». Також є така кнопка, як дзвоник. Боже, на що я вам розказую, так без мене це знаєте. Тому можете поставити дзвоник, якщо ви хочете не пропускати наступні відео. Також я вам нагадую, щоб ви не забували... Що не забувала? А, написати коментар, тому що мені цікаво почитати ваші думки. Також нагадую, щоб ви не забували підтримувати актуальні та перевірені збори Збройних сил України. Підтримуйте цивільних, підтримуйте тваринок, обов'язково допомагайте волонтерам або самі волонтерте, якщо можете. І, звісно, я вам нагадую, що ви берегли себе. І всім до наступної зустрічі, ще побачимось, а я натискаю кнопку і, мабуть, мене викине Windows. Бульк. Я вгадала. Бувайте.